Добрий день. СБУ затримало 25 своїх співробітників за хабарі та зраду. Центр адмінпослуг працюватиме з коліс. У столиці пройшов парад трамваю. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіткало. Перед усіма містами країни стоять три ключові виклики – корупція, зруйнована інфраструктура та зубожіння людей. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив мер Києва Віталій Кличко. Міський голова зазначив, що руйнування корупційних схем дозволило збільшити надходження до бюджету на 30%, а це своєю чергою дає можливість відновлювати інфраструктуру міста. У Києві за новими технологіями ремонтують дороги, відновлено близько 500 міждворових проїздів, 500 мільйонів гривень отримала освітня галузь, зведено 2 нові школи і 2 садочки. Крім того, надходження до міської скарбниці дозволили залишити у Києві безкоштовний проїзд для пенсіонерів і пільговий для інших категорій киян. За словами Кличка, у столиці найдешевший соціальний хліб і збережена на попередньому рівні квартплата – єдиний тариф, який формує місто. У столиці пройшов традиційний парад трамваїв. Від Оболоні до Куренівки проїхали 14 машин. Серед представлених екземпляри кінця 19 століття та моделі найсучаснішого колійного транспорту. На них катались усі охочі. Там же показали новий трамвай для Києва. Польський ПЕСА має низьку підлогу, обладнаний безкоштовним вайфаєм, USB-розетками для підзарядки гаджетів. За словами мера Києва Віталія Кличка, ПЕСА може комфортно перевозити 170 пасажирів. При цьому в вагоні є 58 місць для сидіння. Також трамвай обладнаний кондиціонером. Потрібно тільки крок зробити для того, щоб бути вже в трамваї. Для інвалідів і людей з обмеженими можливостями це дуже корисно. Це корисно для людей похилого віку. Не потрібно підніматись по сходам. В місті Києві повинен бути сучасний транспорт, європейський транспорт. Для покращення обслуговування киян та зменшення чергу в столичних центрах надання адміністративних послуг Київрада ухвалила створення мобільних бригад, які додатково допомагатимуть працівникам у вирішенні питань мешканців. Бригада складатиметься з 50 осіб. Спеціалісти на прохання району у випадку перевантаження ЦНАПу виїжджатимуть у відділення та проводитимуть прийом людей з коліс. Таким чином, обслуговування у центрах має стати якіснішим та швидшим. Ми бачимо черги насправді зараз в місті в електронному режимі по кожному з районів. Відповідно, директор департаменту приймає рішення, направляється мобільна бригада або район, якщо він знає, що у нього, наприклад, завтра буде наплив певних людей, тому що вони сьогодні всіх не прийняли, подає відповідну заявку, йому виділяються люди. Тепер до подій на Сході. Минулої доби жоден український військовий не загинув і не був поранений. Зараз на Донбасі триває процес відведення озброєнь калібром менше 100 міліметрів. Цей етап триватиме 2 доби, після чого пройде верифікація відведеної артилерії, повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. За повідомленням Генштабу Збройних сил, до 18 жовтня планується завершити відведення мінометів. Процес проходить під наглядом спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Загалом, минула доба на сході України пройшла в умовах повного дотримання режиму тиші. Минула доба у зоні АТО пройшла повністю спокійно. Противник не застосовував зброю проти наших військових. Не було випадків відкриття вогню і в районах лінії розмежування. Водночас, за нашою оперативною інформацією, на тимчасово окупованій території бойовики зі зброєю і надалі ділять сфери впливу. Так нещодавно у житловому кварталі Донецька найманці влаштували справжній вуличний бій з використанням стрілецької зброї. Злочинці перекрили вулиці. Люди в камуфляжах і масках проводили обшуки мирних громадян без будь-яких пояснень. У Києві затримали 6 осіб, які планували підірвати один із військоматів до Дня захисника України 14 жовтня. Про це повідомив голова СБУ Василь Грицак. Також, за його словами, за 100 днів були затримані 25 співробітників СБУ за державну зраду та отримання хабарів. 4 з них працювали у київському управлінні. За цей час, додав Грицак, було вилучено і 3 комплекси прослуховування. За підтримки Департаменту промисловості та розвитку підприємництва КМДА, агенція ООН у справах біженців надає гранти на волонтерські проекти. Усі, хто має вже готові проекти чи тільки задумки, які спрямовані на допомогу переселенцям із Криму та Сходу, можуть заповнити аплікаційну форму та взяти участь у конкурсі. Організатори акції повідомили, що сума гранту становить 7,5 тисяч гривень. За ці кошти цілком можливо придбати найнеобхідніший товар чи оплатити певні послуги. На сьогодні вже видано декілька грантів і програми успішно реалізовані.
На Голосіївському проспекті з'явився новий сквер. Наприкінці вересня Київрада офіційно присвоїла такий статус території біля Національної бібліотеки імені Вернадського. А сьогодні активісти та місцеві мешканці висадили там дерева. Частину посадкового матеріалу виростили зеленбудівці Голосіївського району, частину надали меценати. До людей на толоці приєднався і мер Києва Віталій Кличко. Я хочу, щоб тут гралися діти, щоб прийшли ввечері люди, якраз тут добре, тут тінь літом, могли відпочити отут. Місто Київ повинно бути зеленим містом, парком, і ми повинні садити дерева, ми повинні робити все для того, щоб місто було комфортно. І дуже радий, що є така громадська ініціатива, люди хочуть, щоб тут був сквер, ми допомагаємо. У Солом'янському ландшафтному парку навели лад, зону відпочинку розчистили студенти, небайдужі кияни та громадські активісти. Спеціально для прибирання сміття до парку завезли контейнери для фасування відходів. Студенти та учні – рушійна сила вранішньої толоки. Кажуть, прийшли зробити свій внесок у чистоту Солом'янського парку. До того ж, гуртом працювати легше та веселіше. І сьогодні ми прийшли в цей чудовий сонячний день, щоб прибрати цю територію, щоб підтримати наше місто. Ну, моє хоч і не рідне, але наше місто, і зробити його чистішим. Адже такі благодійні акції, вони допомагають і нашому навколишньому середовищу, і взагалі всім. Долучилися до акцій і малі, і дорослі. Розпочали з прибирання листя, тут його чимало. Та найголовніше завдання толоки – очистити парк від сміття. А щоб усі зібрані відходи потім переробили, на території поставили контейнери для фасування. В цивілізованих містах, в цивілізованих країнах проводиться роздільний збір сміття. От не вивозиться все сміття, яке збирається там комунальними службами, не вивозиться на смітник, воно сортується і переробляється. Тому що це фактично живі гроші, які ми щороку закопуємо на полігонах, так, яких довкола Києва також є. І вони розширяться. Окрім того, що парк прибрали, то його ще й озеленили. На одному з пагорбів побільшало дерев. Та тут вже працювали дорослі під пильним оком комунальників. Загалом такі акції проводяться по всій столиці. Дуже багато акцій проводиться, порядка 100 таких локацій різних, від маленьких двориків до великих парків, такі як парк біля озера Тельбін. І от всі фактично місця ми хочемо прибрати, тому що у нас триває місячник благоустрою, є над чим попрацювати, місто повинно бути ще більш чистим, ще більш кращим. Солом'янський ландшафтний парк – один з найбільших у районі. Його площа – 27 гектарів. За чистотою зеленої зони постійно стежать тільки 4 комунальники. І цього недостатньо. Є домовлення, що фінансування зеленого господарства буде збільшено на 20% з наступного року. І будуть додані ще трудові оці одиниці, будуть ще додані люди для того, щоб прибрати краще цей парк. Також у районі вже є проєкт реконструкції Солом'янського парку. У планах на наступні роки – зробити тут нові доріжки, встановити ліхтарі та навіть облаштувати розважальну зону для дітей. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Наталя Денисенко з програмою «У центрі уваги». Вітаю тебе, Наталю. Прононсуй, будь ласка. Вітаю, Олексу. У центрі уваги протягом перших 2 годин буде освітня тема, зокрема, загальна освіта і позашкільна. Ну, а одразу після новин ми поговоримо про батьківський контроль за навчанням і дозвіллям дітей, підніматимемо проблему стартових внесків і благодійних відрахувань, платних факультативів і нестачі підручників. Ну, тобто все те, на що найбільше скаржаться батьки школярів. Є в студії Юрій Вітомський, голова громадської організації «Рада батьків міста Києва». Ну, а глядачів, як завжди, закликаю приєднуватися до нашого ефіру, ставити власні запитання. Ми почнемо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про події спорту. Наступний випуск о 17-й. Будьте з нами. Моє вітання на телеканалі «Київ. Новини спорту». Вистрілити по-македонськи зуміли гравці національної збірної України з футболу у місті Скоп'є. Вчора завдяки 2 влучним пострілам форвардів Євгена Селезньова та Артема Кравця головна команда України здобула надважливу перемогу в матчі проти збірної Македонії. Перший гол за синьо-жовтих Селезньов забив з пенальті на 59-й хвилині, а під завісу гри Кравець покарав господарів на контратаці. Неприємним осадом для українців стали попередження Сидорчуку та Хачеріді, які через перебір карток тепер не помічники у
матчі з іспанцями. Михайло Фоменко перед завершальною грою мусить тепер вигадати, як збалансувати переможний склад. Ми завжди говорили, що емоції повинні допомагати, а не розрушати. Ну, значить, мабуть, щось не достучались, мабуть. Так що прийдеться ребятам, які, значить, вийдуть вместо них, доказують, що вони сильніше, ніж вони. Всегда команда, которая постоянно обороняется, тяжело вскрывать оборону, потому что у них достаточно сил, они перекрывают свободные зоны и сложно взламывать такую оборону. Во втором тайме, когда они уже подустали, когда тяжело перемещаться, тогда и появляются свободные зоны и появляются моменты. Давайте мы будем порівнювати игры против Македонии, против Испании. Же мы розуміємо, яка це може бути гра для нас, і така історична мить для кожного з нас. Саме головне, потрібно досить добре відновитися і прийти. Я думаю, морально ми нормально перенесемо, адже ми здобули перемогу проти Македонії, морально підійдемо в хорошому стані, а от фізично потрібно відновитися. В інших поєдинках групи С команда Іспанії вдома прогнозовано переграла Люксембург. Пірнейці завдяки цій перемозі офіційно оформили вихід на Євро-2016. Ще в одному протистоянні вечора наші сусіди збірна Білорусі продемонструвала українцям, як треба перемагати Словаччину. Сенсаційний результат команда Олександра Хацкевича здобула завдяки дисциплінованій обороні та вдало виконаному кутовому. Після 9 турів група С набула такого вигляду. Іспанія перед матчем з Україною стала недосяжною. Україна ділить другу та третю позицію. Розташування інших команд в групі залишилося незмінним. У завершальному 10-му турі групи С доля другої путівки до Франції буде вирішуватися на НСК «Олімпійський». Українці точно вирушать на Євро, якщо обіграють королів Європи. Команда Словаччини відвідає Люксембург, а Македонія у Білорусі спробує залишити останню сходинку групи. На цьому все. Будьте здорові!